традиції починаємо влог з машини. Це вже третє або четверте відео підряд, яке починається з машини. Ну, що поробиш, так воно є. В хаті як? Одне і те саме знімати, як ми одіваємося, сенсу немає. В тому машині, як ми сидимо, сенс є. Ну, є, ну, бо треба якийсь логічний початок. Це буде наша традиція, традиція нашого каналу – починати влог з машини. Так, до речі, дуже тепло, правда? Аж навіть душно стає вже в машині. Ми вибрались, ми їдемо кудись на набережну собі прогулятись, подихати свіжим повітрям. Сьогодні в нас дуже тепло, 16 градусів. Вітру холодного немає, це вже плюс. Я ось так вийшла з хати, і мені було дуже навіть добре, в машині навіть жарко вже стає. Так що, їдемо. Їдемо гуляти, а там, може, ще якісь плани появляться. Ти хочеш щось сказати, доєднатися до мого монологу? Все, поїхали далі. Так, вибираємо, куди будемо їхати, на яку набережну, на якій машини були. Поближче чи подальше? Від Місісаги чи куди? Та просто головне, щоб ми ще її не бачили. Щоб щось новеньке. Тут ми були. Можна поркаєти. Давай. Щось зелене. Якийсь парк. Прекрасно. Значить, їдемо. Небо голубеньке, голубеньке. Так? Дощ всі? Так. Ну нічого, ну принаймні там ми не так часто, як на іншому. Це дуже прикольно, але це він сюди не пустить. Я коли працював тут на бінкіці, побасу. Так, все, ми вибираємо і далі ще вийдемо на зв'язок. Ми приїхали. Воно виглядає там як море. Зараз підійдемо ближче. Уявіть, як класно цим жити. Виходити собі на терасу, там зразу краєвиди класні. А вони до мене теж йдуть, вітаються. Третє дня. А, ти good morning? Good morning. Я просто хайта і все. Давай, Боже, ти дивись, як цим тут зашибіжно буде. Якщо вони мають басейн, ходять. До себе. Тут видно, що гроші є. Але з таким виглядом це клас. Але тут дуже спокійне озеро, бо в Місісазі на набережній там прям хвилі, які розбивають. На озеро просто сьогодні. Ну так, дуже спокійно. Ми ж тут гуляли чи ні? Мені здається, ні. Да. Прогуляємося. Запустити його? Хочу подивитися, що є? Так, давай. Давай, давай. Ми хочемо запустити дрон. Трошки політати, теж давно не було. Так. Окей. Опа. Ми зарядили тільки одну батарею, то не зовсім. Так. Так, я нічого не став. Потім побачимося. Він вже десь рік, напевно, не літав. Так, а, ні, останній раз. Все? Ото запуск. Розпустилися, я їм тільки що поміняла, воду підрізала. Дуже швидко ростуть ось ці білі. Вони прям, я не знаю, на чому, але вони кожного дня стають все довшими і довшими за інші. Хоча я їх підрізаю, щоб вони всі були приблизно одного і того ж самого розміру. Так, і ці вже бачу, теж майже розпустились. Клас.
Щось такий міні-куточок весни я вже маю у нас в кімнаті. Клас, тішусь як дитина. Я бачу стовп в тебе там. Це називається, чим би дитина не бавилася. Ми ввечері вийшли ще політати, попробувати зняти нічну місісагу. Ну, з дрона воно виглядає набагато все ефектніше. Але ми не знаємо, що. Тут щось дуже сильно перебиває сигнал. Я не знаю, вже разів 5-6 просто все виключалося і пропадав сигнал з дрону. Тут або щось глушить, або це висотки, або що, не знаю. Я собі боюся уявити, це... як важко літати. Це прикольно. Так. Спускає. Але холодно, вітер дуже холодний. Вдень було більш-менш приємно, а зараз прям вітер дуже такий холодний. Ти так ним крутиш, вона вже вкачується, починає головне на нього не дивитися. Але вночі я вже казала, мені більше подобається знімати, тому що його видно. Бо коли вдень його перестає видно, у мене починається паніка, особливо після того разу. Я його вгаратала в сосну в горах. До речі, можна тут прикріпити відео, як я вгаратала дрон в сосну. Ми його, до речі, так і не знайшли. Піднялося. Ага.